26 червня відбувся важливий національно-патріотичний захід для Буковини та й загалом для всієї України під назвою «Стежка Шухевича». Громадська організація «Тактична група 450» та її керівник Парашук Олександр доклали безліч зусиль, щоб гідно відзначити день народження видатного полководця, та приготували безліч цікавих аркад. Також головною подією святкування став марафон довжиною у 8 кілометрів, головним призом якого став велосипед та пневматична гвинтівка. Вже другий рік поспіль до дня народження генерала Хорунжого Романа Шухевича проводиться військово-патріотичний захід, де приїжджають не тільки молодь і учасники бойових дій, учасники АТО. Страшна трагедія, яку ми повинні всі пам'ятати. Тому в цей день ми збираємося, ми піднімаємо питання єдиної незалежної України, соборності, того, щоб ми відчували один одного, щоб ми, саме головне, відчували, що ми українці. А ще мені дуже хочеться подякувати організаторам цього заходу. Це учасники бойових дій, учасники АТО, особливо Олександру Парашуку, позивний «Лев». Він крутий, і те, що він робить, скільки він людей навколо себе організував, це неймовірно. Він тут зробив такий табір шикарний, тут це все було завалено. Він молодець. Я не знаю, я пишаюся такими людьми. Якщо буде у нас на Буковині, взагалі в Україні, таких людей побільше, ми не то, що переможемо, ми перемо всіх. Ми єдині, ми українці, ми незалежні. І ми ніколи не здамося. Одного разу зустрічі, як ви військово не спілкує. Поспілом. Готові? Так! Готові? Так! Ми в Україні! У вишкільному таборі патріотичного виховання села Добринівці, що на Заставнівщині, зібралося чимало справжніх патріотів, які не лише словом, але й добрими справами втілили в життя цей важливий проєкт. В очікуванні перших учасників марафону волонтери не сидять на місці, вони готують на польовій кухні. Доброго дня, розкажіть, будь ласка, що тут для учасників сьогоднішнього марафону? Готуємо борщ, готуємо банош, смажену бараболю по-козацьки. Захід чудовий, проводиться кожного року. Це йде патріотичне виховання молоді, і нам дуже подобається, ми завжди долучаємося. І цього разу мами не пішли в забіг, тому що наше завдання – це зварити сьогодні для учасників забігу борщ. Ми продукти всі самі готовили. Дуже подобається їхня польова кухня, бо це дійсно дуже чудово, і мені подобається, що дуже багато молоді, дітей, які повинні брати приклад з наших хлопців і навчитись от такого хорошого. І тут поєднується і спортивна підготовка наших дітей, і от умови, так якби польові, як от наші хлопці на сході, от це от такі приблизно умови. І маршрут дуже чудовий. Мені подобається, що вшановуються хлопці, які загинули. Ми повинні завжди пам'ятати, це наші герої. А тим часом на фініші вже перші переможці. Які ваші емоції? Супер. Що ви відчуваєте? Поки що без емоцій. Коли закінчиться змагання, тобі розкажу. Підтягування, стрільба. Важко вам було бігти? Нормально, погода проти. Дорога погана. 27 хвилин. Все супер. Будь ласка, було важко бігти? Дуже. Скажіть, будь ласка, яка була дорога? Як бачите, не дуже добре. Там і ми по ярах бігали, і по воді, і мокра. Ну мені чесно сподобалося. Було важко. Важко було, тому що дуже великі гірки, і помітки були дуже непомітні, і я два рази не звернула в ту сторону, куди треба. Його в нас приймало участь 24 учасники. І плюс 12 родин. Скажіть, будь ласка, яка різниця сьогоднішнього року і того року учасників? Ви знаєте, що я минулого року не був, але різниця яка? Минулого року був просто один забіг, дистанція, і визначалася переможця. Зараз зроблено три конкурси. Тобто перший конкурс – забіг, другий конкурс – підтягування, стрільба, і третій конкурс – розбирання і складання автомата.
В подальшому учасників очікують ще два етапи змагань, в яких дорослі матимуть змогу виграти велосипед, а молодші – пневматичну гвинтівку. Дата не настільки сама вона вагома, як дійсно захід. Тому що в часи, коли в Україні триває війна з Росією, нам вкрай необхідно, наприклад, продемонструвати нашу єдність. А це свято, сьогоднішній день народження одного з самих основних провідників України загалом, так можу назвати впевнено, тому що Роман Шухевич – це видатна особистість, це дійсно полководець, людина, яка відстоювала Україну як кажуть в народі, до мозку кісток, в першу чергу. Захід дійсно потрібен і необхідний, тому що ми сьогодні демонструємо нашу єдність, націоналізм, тому що наша перемога безпосередньо заключається тільки в нашій єдності, в нашій нації, адже сьогодні Україна пише новітню історію України, крові молодого покоління. Вже майже понад 8 років. А поки гості насолоджувалися святковим концертом та польовою кухнею, діти грали в жартівливі ігри. А ми, в свою чергу, мали можливість поспілкуватись та зрозуміти, що саме подобається діткам. Ану, розкажи, де ти? Ходиш в садочок? Хто ти? Де ти живеш? Ходжу в садочок. Ходиш в садочок, да? А ти де живеш? В Чернівцях? Чернівцях. В Чернівцях. То ти приїхав великим автобусом, да? А в тебе є ще братики і сестрички? У мене тільки брат. Тільки братик, да? Ну, передавай всім привіт. Передавай всім своїм привіт. Привіт. Ну все, я бажаю тобі перемоги. Все, папа, на 5. Я вважаю, що це місце, воно унікальне тим, що, знаєте, в різних, городах і так далі, є статуси у людей. А коли ти приїжджаєш сюди, тут всі рівні. Тобто тут немає якогось вище, якогось нижче, хтось, має бідний, хтось має багато. Тут кожен, вони одинакові всі тут. Ми всі якось тоді групуємося кожен раз. І виходить щось реально прикольне. І нас це все так насищає, що ми навіть вспоминаємо про свої статуси, навіть у центрі і так далі. Коли ми виходимо, то ми навіть там дружимо, не дивлячись на то, які у нас статуси. Завдяки цьому табору. Мене звати Евеліна. Я сюди недавно прийшла. Тут мій брат ходить майже рік. Мені тут подобається, тому що тут можна навчитись стріляти. Ми також приймаємо участь в якихось конкурсах. От. Ну, тут круто. Дякую. Вам смачно, а покажіть все про свого. Це охоплююче таке дійство на цілий день, навіть за умови того, що вчора тут прийшов досить сильний дощ і більшість транспорту ми ночі затягували тракторами, тому що дороги, на жаль, поки що будемо надіятися, що вона колись буде. Захід все ж таки відбудеться за будь-яких умов. І наші призи, надані нашими меценатами, буковинськими меценатами, знайдуть того, хто їх виборить. Не виграє, а саме виборить, тому що призи тут дістануться в боротьбі. І я особисто від себе, і, напевно, від вас хочу подякувати йому, тому що ви неймовірно крутий. Дякую. Так, дякую всім. Так, другий рік. Перший рік того року, коли ми робили, який був пілотний проект, ми розраховували, можливо, прийде там 10-20 чоловік, пробіжимо, якби відзначимо, і то вдалося. Цього року, не зважаючи на дощ, не зважаючи на випускні, тому що багато залишилися вдома, теж зібралися люди, і захід, я думаю, дасть Бог, завершиться у нас вдало. Звичайно, коли приходить якась в голову ідея, коли хочеться щось зробити, спочатку, звичайно, радишся зі своїми побратимами, приймаєте рішення, а далі починається озвучення цієї ідеї багатьом-багатьом людям, тому що хто я сам по собі? Саша Борощук. А разом ми є велика сила. І сьогодні, якби немає у нас коптера, побоялися, певно, дощу. Як ви подивитися, от стоїть багато людей з дітьми, з жінками. Сигнал, і нікого нема, всі зайшли в ліс. Пройшли і вийшли. Бійся, ворог!
на Буковині, тут ти отримаєш дуже потужний опір від кожного, від самого малого і самого дорослого. Ми обов'язково переможемо, і Україна стане в майбутньому із вашою допомогою найкращою країною в світі. Олександр Панзига, Олександра Панзига, Ольга Шендровська з Добринівців спеціально для Буковина онлайн.